Друзі, вітаю всіх на своєму сайті «Декоративний сад півдня України» з Кунченко Анжелом з півдня Одеської області. У нас прийшов дощ вночі, зранку таке лило прищило. Бачите, все мокре-мокре. Скажу, що у нас сьогодні це понеділок. Збирати ми посилки сьогодні не будемо, тому що воно все мокре, в болоті буде. Ну, це просто буде нереально збирати сьогодні. Ну, вже завтра зранку, кому обіцяла на вівторок, то посилки перенесуться на середу і так далі. І, ну, трошки на день поздвигаються всі замовлення. Ну, тому що, самі розумієте, що сьогодні вже ніхто нічого копати не буде. По-перше, болото, і по-друге, такий вітер дує страшний. Тут і більш-менш так, а на вулиці там взагалі поле. Взагалі двоє. Ну, скажу, що холодно досить таки. Вчора я трошки ще попрацювала, хоч і була неділя. Мокро. Досить слизько ще. Дощ гарний йшов, тому що знову ставочку, вода піднялася, піднявся рівень. Ну, дивилася прогноз погоди, що обіцяли, що на сьогодні багато по великій території України обіцяли дощі. О, тут знову горіху і горіхів насипало. Тільки збереш знову горіхи. Божечки, скільки їх знову тут. Оце вчора тут було чисто, жодного горіха не було. Ну що, вчора, бачите, там он, досипала землю, довозила, це вчора вирівнювала. Ну, трошки там було, а трошки сюди вже далі я присипала, трошки посадила. Ось тут ще вирівнювала. Ну, хоч після обіду можна буде горіхи зібрати. Хоча сьогодні займаюся нарешті прибиранням, тому що все літо не було коли. Вчора ще тут зробила рівчак. Он, бачите, ось навіть вода стоїть ще в ямках. То яке тут копання може бути? Самі розумієте, що це буде просто болотяка. По-перше, все буде в болоті. По-друге, ми будемо викопувати, все буде в болоті. Он, вчора там закінчила той участок трохи, ось викопала вчора цей рівчак повністю, приготувала, висадила ось тут міскантуси, оце в суботу я тут садила, міскантуси у нас маліпартус, далі гігант висадила, який кис вже, мабуть, тижня два у воді, тому що викопували величезний кущ, поділки поділили, а це таке ніяке, це посадила в землю, ой. Грузне, капець. Ну і ось тут рівчак зробила, буду саджати. Так, землю тут піднімала, вирівнювала. Коротше кажучи, роботи вистачає. Ну, на завтра вже наче дощу не обіцяють. Якщо сьогодні дощу не буде, то воно все трошки ще впитається. Бо земля вже була суха досить, хоч і були наче недавно дощі. І будемо зранку копати. Будемо зранку копати. По-перше, постараємося більше зробити на середу. Ще більше напакувати. Буду просити чоловіка, щоб допомагав копати. Ну, побачимо так. Час ще є, тому що ось тільки починається жовтень. Жовтень ще цілий місяць можна все саджати спокійно. Не переживати. Я думаю, що за жовтий місяць я встигну все відправити. Холодно, прямо холодно сьогодні. Ох. Дує страшне. Дзвонила Олі в Одесу, каже, дощів не було, тільки вітрогал сильний дує. Ну, у нас ще дощик пройшов. Свіженька така погода. Хочу варіантус показати. От ми його все-таки підв'язали. Гляньте, красень наш. Персики знову падають.
Ще не всі попадали. Наш красень Еріантус. Хурма вже скоро можна буде збирати, теж її обривати. Гляньте, гіляка яка. А, чоловіку треба сказати, щоб підв'язав, бо може ще зламатися. Хоча на слідуючий рік цю гіляку буду обрізати повністю. І цей міскантус, як казала, сіянець у нас. Гляньте, який він гарний. Прямо червоний такий став зараз. Він мокрий, вологий такий. Краса така. Взагалі, от над водою міскантус виглядає просто суперово. Саме отакий, який звисає над водою. Наші рибки плавають глибоко, вода холодна, видно їм на поверхні, там тепліше. Гляньте, скільки їх там плаває. Сьогодні, а ні, в тому ставочку там пару німфей зацвіло. Так холодно і так похмуро, що навіть німфеї не хочуть цвісти. Тут взагалі цвіло їх багато, бо холодно. Все, пішла я далі займатися прибиранням. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна. Смерть клятим кацапам. І всім пока.